Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Поліція затримала юнака, який 21 травня розпалив газ у загальноосвітній школі номер 6. Мені зателефонували, я став діставати телефон, дістав балончик. Ну і випадково пшикнув, так як там не було запобіжника. Миколаївський апеляційний суд скасував рішення Заводського районного суду щодо притягнення до адміністративної відповідальності. В суді виявилось замало доказів, аби признати, що за кермом автівки був Олексій Казимиров. Державний архітектурно-будівельний контроль оголосив перевірку щодо законності будівництва бізнес-центру біля дитячого містечка Казка, яке повинно було розпочатись сьогодні. Перевірка назначена. Призначена перевірка. Будемо з'ясовувати. Завтра представник з усіма документами буде в нас. У Миколаївському апеляційному суді після перерви для виклику свідків завершився розгляд апеляційної скарги Олексія Казимирова щодо притягнення його до адміністративної відповідальності. Поліцейські закидали йому керування автомобілем у стані наркотичного сп'яніння. Суддя має допитати трьох свідків. Це Григорій Мелкум'ян, який стверджує, що за кермом «Мерседеса» був саме він, та патрульні поліцейські першого екіпажу, який і затримував автомобіль. Першим суддя заслухала Григорія Мелкум'яна. Він продовжував стверджувати, за кермом автівки 6 березня сидів саме він. Проїхали повз, стояла поліцейська машина, ми повз проїхали і вони за нами. Ні, ми там зупинили справа. І так як у мене не було водійського посвідчення, я пересів на заднє сидіння. Я бачив, що ззаду в дзеркалі, що вони розвертаються. Коли приїхали поліцейські, хтось був у машині чи вже нікого? Всі були в машині. Всі були. Скільки вас було в машині? Троє. Ви кажете, що ви були за кермом? Так. Позаду. Григорій Мелкуман стверджував, що пересідав на пасажирське сидіння, не виходячи з машини. Поліцейський Олександр Назаренко свідчив судді, що бачив на власні очі, як з водійського місця виходив Олексій Казимиров. Я бачив, з водійського місця вийшов Олексій Казимиров. На якій відстані ви були, що ви так побачили, що це був саме Казимиров? Ви його особисто знаєте? 50 метрів. Ні, я його особисто на той момент не знав. Олександр Назаренко писав і те, як виглядав на той момент Олексій Казимиров. Адвокати наголошували, що і Мелкум'ян, і Казимиров були вдягнені джинси та однакові куртки. Поліцейський зауважив, що на Казимирова була шапка. І ще раз підтвердив, з водійського місця вийшов саме Олексій Казимиров. Захисники знов повернулись до ознак наркотичного сп'яніння та відмови Казимирова пройти медогляд. Ви направлення йому виписали? А він просив направлення. Так, за законом положен, направлення виписується. Під час заключних дебатів адвокати ще раз зауважили на те, що для обвинувачення доказів і наявних свідків недостатньо. Просимо відмінити постанову Заводського районного суду міста Миколаєва від 18 травня 2018 року стосовно Казимирова Олексія Олексійовича у зв'язку з відсутністю складу злочину. Ті поліцейські, які безпосередньо складали процесуальні документи, які стали підставою для притягнення Казимирова до адміністративної відповідальності, вони прибули на місце події вже спустя 10-15 хвилин, а може і більше. І самі очевидцями безпосередньо тих фактичних даних, які вони вносили як посадові особи до протоколу, вони не були. Суддя, заслухавши всі думки, винесла постанову. Суд постановив поліційну скаргу захисника Казимирова Трушнікова задовольнити постанову Заводського районного суду міста Миколаїв 18 травня 2018 року про притягнення до адміністративної відповідальності Казимирова за частиною 1 статті 130 скасувати та прийняти нову постанову. Провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності Казимирова за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 130 КУпАП України, закрите за відсутності складу адміністративного правопорушення. Постанова апеляційного суду набирає законну силу негайно, після її винесення є остаточною, оскарження не підлягає. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники ювенальної превенції Заводського відділу поліції знайшли хлопця, який 21 травня розпалив газ у загальноосвітній школі номер 6. Юнака можуть покарати штрафом у розмірі до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян чи арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Шляхом опитування, а також проведення розшукових заходів встановили особу, яка скоїла зазначене кримінальне правопорушення,
та довели її причетність. 16-річний хлопець, з яким поліцейські розмовляли в присутності діда, розказав, що балончик брав з собою для самооборони. Розпиливши газ, лякався відповідальності та втік. Ми зустрілися з друзями і пішли туди, в 6-ту школу, дивитися на репетицію вальсу. Ми зустрілися з друзями, пішли до 6-ї школи дивитися репетицію вальсу. Потім захотіли до туалету. Через парадний вхід нас не впустили, зайшли через інший вхід. Пішли на другий поверх, а потім, коли вийшли звідти, тривав урок. Коридор був порожнім. Друзі йшли попереду, я позаду. Мені зателефонували, я став діставати телефон, дістав балончик. Ну і випадково пшикнув, так як там не було запобіжника. За узгодженням з прокуратурою, хлопцю вже повідомлено про підозру за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Я сильно спугався відповідальності уголовної. Я дуже злякався відповідальності кримінальної. Я не спеціально розпилив балончик. Я не знав про наслідки. Мені дуже прикро через це. Нагадаємо, 21 травня з будівлі навчального закладу було евакуйовано 400 дітей, 39 з них звернулися до медичного закладу по допомогу через першіння у горлі, кашель та сльозотечу. За результатами обстеження жодних негативних наслідків для дітей не було, у зв'язку з чим останні через добу були виписані додому. Біля дитячого містечка Казка сьогодні розпочались підготовчі роботи до будівництва бізнес-центру. Але Державний архітектурний будівельний контроль оголосив перевірку щодо законності цього будівництва фірмі-забудовнику. Про те, що біля містечка Казки розпочались будівельні роботи, Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції сповістили городяни. Вранці на цьому місці з'явилися огорожа та будівельний вагончик. Відреагували на звернення громадян, встановлення тимчасової огорожі для будівництва жилого комплексу чи торгівельного. Містян обурило те, що на цьому місці з'явиться багатоповерхівка. Викликали поліцію. Я хочу, щоб на вулиці всі розмовляли спокійно. Всі спокійно розмовляють. Смотри, все спокійно. Зараз пригнали будку, поставили це. Понятно, через полчаса щось буде. Ми цього не дадимо робити. Представник фірми-забудовника стверджує, має всі необхідні документи для будівництва. У нас є декларація, на основі якої ми починаємо. У нас декларація, на підставі якої ми починаємо будівництво. Тому якщо покажуть офіційну бумагу або подадуть запит на компанію «Пікнік», де відміна декларації, то тоді будуть вживатися якісь заходи. Зупиниться будівництво. Аби з'ясувати, чи чинна декларація, яку має забудовник, на місце приїхав головний спеціаліст Державного архітектурно-будівельного контролю. Перевірка назначена. Призначена перевірка, будемо з'ясовувати. Завтра представник з усіма документами буде в нас. Згідно з законодавством, роздивимося і містобудівні умови з обмеженнями, який у них строк дії, і повністю весь комплект документів, чи відповідає він вихідним даним. Триватиме перевірка до 25 червня, а поки забудовник має припинити будь-які будівельні роботи та підготовку до них. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Намиву занепокоєні розмиванням берегової частини мікрорайону. З кожним роком ширина неофіційного пляжу зменшується. Про масштаби проблеми та шляхи її вирішення дізнавався Олександр Гордієнко. Отут стояло два ряда на берегу, стояло. Ось тут стояли два ряди. На березі стояли цих, горобини були, дерева були посаджені, їх вже змило, а до цього ще змило. Кожну весну кожен сильний дощ змиває, берег падає, ось обвали, все падає. Побудувати берегове укріплення мали ще тоді, коли зводили мікрорайон, але не побудували. Тепер ці роботи коштуватимуть місту 16 мільйонів гривень. Цим питанням займалось управління екології Департаменту житлово-комунального господарства. Проєкт розроблений. Ми подавали в кінці 2017 року свої пропозиції щодо фінансування зазначеного проєкту, але, мабуть, вони були не прийняті, тому що були другі, пріоритети. Ну, ось так. Проєкт є, можна розробляти і можна виконувати роботи. Треба фінансування.
Перед вами проєкт укріплення берегової частини мікрорайону шляхом будівництва бун та підпірної стінки. Планується розмістити підпірну стінку по території на Миву та 8 бун. Це частина проєкту, тут 4 буни і на наступній частині також 4 буни. Довжина підпірної стінки – 750 метрів. Її планують встановити лише на тому відрізку берегу, де відбувається розмивання – від Левеневської коси приблизно до адреси вулиця Лазурна, 40. На цій частині південний буг найбільше розмиває берег. Звісно, звернення в депутатській комісії з цього питання стосовно виділення коштів на ці роботи, тобто департамент ЖКГ в цьому напрямку буде працювати. І я вважаю, якщо буде воля, депутатська воля, так би мовити, буде бажання дійсно вирішити цю проблему. Депутати з розумінням поставляться до цієї проблеми, і гроші будуть виділені, і, в принципі, з початку наступного року можна було б почати роботи. Після депутатських комісій проєкт укріплення берегу мають винести на сесію міської ради. Якщо депутати його підтримують, буде оголошено тендер на виконання цих робіт. Якщо ні, то вода буде підходити дедалі ближче до житлових багатоповерхових будинків. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У польському місті Олександрові Куявському вшановували пам'ять воїнів Української Народної Республіки. Чому це місце вважають символом українсько-польської дружби? Хто опікується могилами на українському військовому цвинтарі? Дивіться у сюжеті. Біля козацької могили традиційно зібралися жителі міста Олександрово-Куявське, щоб спільно помолитися за упокій душ загиблих українських воїнів, які визволяли Європу від більшовицької армії Будьонного. Головний організатор заходу, бургомістр Анджей Цесля, говорить, віддаючи честь українським воїнам, пишаємося, що саме на цій землі зародилася ідея польсько-українського примирення. У 1920 році тут пліч-опліч із воїнами армії Української Народної Республіки боролися польські солдати. Та після укладення мирного договору між Польщею і більшовицькою Росією 15 тисяч українських військових опинилися в таборах для інтернованих на території Польщі. Саме тут знайшли вічний спочинок січові стрільці. Ті, хто вижив, насипали курган, встановили козацький хрест. Військовий цвинтар став місцем проведення патріотичних урочистостей українських емігрантів, які перебували в Польщі між двома світовими війнами. Після 1945 року, коли українські об'єднання на Помор'ї та Куявії були розпорошені, про цвинтар забули. Ініціатори його відновлення – історик Еміліан Вішка і полковник Шимон Сметана. За рік до підписання міжнародного польсько-українського договору про опіку над місцями військових поховань у червні 1993 року тут вперше відбулися поминальні богослужіння. Цього року в урочистостях взяли участь численні делегації, організацій, управлінь, шкіл, Куявсько-Поморського воєводства, духовенство, представники українських регіональних ЗМІ, генеральний консул України в Гданську Лев Захарчишин, представники української громади з Ольштина. Бувайте в тому нашому, можна би сказати, святому місці. То важливе для нас усіх. Я знаю, що таку погоду могли би ви сидіти, можливо, перед телебаченням, може, над морем, може, над озерами, але ви хочете бути тут. Дякую також отцям, основному отцеві Мітраду Михайлу, який завжди старався дбати про це місце і гарно про це вміє дбати. Учасники заходу наголошували, що спільне вшанування місць поховань героїв двох сусідніх держав найкраще сприяє польсько-українському примиренню і партнерській дружбі. Ви будуєте мости дружби, дружби з польським народом. Тому що знаєте дуже добре, що коли ми разом, ми непереможні. І тут, при цьому святому місці, я думаю, пам'ять про ці тодішні події повинна нас всіх ще більше заохочувати до єдності, до дружби і до партнерства. Дякую вам щиро. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Костянтин Лихов, телевізійні новини Миколаївщини. Керівництво Федерації футболу України прийняло рішення про видачу атестатів, що дають командам право на участь у всеукраїнських змаганнях під егідою Професіональної футбольної ліги України у сезоні 2018-2019. Місто Миколаїв представлятиме один колектив – муніципальний футбольний клуб «Миколаїв», який продовжить виступ у першій лізі чемпіонату країни. Минулого сезону у другій лізі виступали дублери «Біло-синіх» – муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2». Станом на сьогодні клубу
немає у списку тих, хто отримав атестат. Справа в тому, що МФК «Миколаїв» подає одну єдину заявку, яка є. Тобто ця заявка, в якій йдуть футболісти із МФК «Миколаїв» і з МФК «Миколаїв-2». Тому автоматично друга команда відразу вона плюсується до першої заявки. На сьогоднішній день атестат отримав і МФК «Миколаїв», і МФК «Миколаїв-2». Тобто сьогодні обидві миколаївські команди, які грають у першій лізі та у другій лізі, вони отримують атестат і матимуть змогу грати у наступному сезоні років 2018-2019. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та області, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.